лише за останні півроку до клініки Рімеді звернулось понад 2,5 тисяч харків'ян. Бо саме тут кожен пацієнт відчуває себе у затишку, комфорті, безпеці. Наразі всі пацієнти можуть отримати в нас консультацію психіатра та психотерапевта, а також в маніпуляційному кабінеті отримати всі види маніпуляційних послуг і пройти унікальну процедуру кранієцеребральної гіпотермії. Кріопроцедура безпечна, проста в дії і корисна для відпочинку мозку. Охолодження кори нормалізує терморегуляцію і таким чином виводить організм зі стресу. Апарат Рімеді, який перевершує закордонні аналоги, створили українські вчені. До групи розробників увійшов і Олександр Петрюк в якості наукового консультанта. На фоні цієї процедури покращується і сон, покращується і пам'ять. Ця процедура доволі широко застосовується при різноманітних захворюваннях, чи при черепно-мозкових травмах, при спортивній медицині застосовується, при там ішемічних інсультах, це і депресії, це неврози. Але частіше, каже лікар, людині достатньо декількох сеансів бесіди з психотерапевтом, щоб побачити вихід із кризової ситуації і налаштуватись на позитивне мислення.